Vidíte, jak je potřeba, aby jsme opravdu se učili pravé moudrosti. Тому бачимо, як потрібно вчитися тої правдивої мудрості. А з тою правою мудрості є споєно одне слово. А з тою правдивою мудрістю є пов'язане одне слово. Єврейське слово абарит. Єврейське слово абарит. То знамена пам'ятуй на кінець. Що означає пам'ятай на кінець? Пам'ятуй на кінець. Пам'ятай на кінець. Чи на смерть? Тобто на смерть. На Божий суд. На Божий суд і на вічність. Іде. А то, хто є мудрий, і той, хто є мудрий, той з ким почита. Той рахується з кінцем. Той почита з кінцем. Рахує з кінцем. Читав сам такий прибіг. Я читав такий приклад. Хто писав такий болісний приклад? Болючий приклад. Був то ніякий протестантський пастор в Америці? То був якийсь один протестантський пастор в Америці. Який просто жив таким добрим християнським життям. Який вів добре християнське життя. Мав жінку, мав діти. Мав жінку, дітей. Але одного на нього прийшло таке покушення. Але одного разу отримав спокусу. Дуже велике покушення. Дуже велику спокусу. Йшов до ніякого бару, там се опіл. Йшов в бар, напився. А там його свернула ніяка жена. І там спокусила його якась жінка. Але он хитл айц. А він, і він заразився снідом. Єдно в животі згрішив. Один раз в житті згрішив. Брзі на то, коли народило дітя. Після того народилася в нього дитина. Брзі, можна, за рік або за два. Десь через рік чи через два після того. Уж було інфіковане. Дитина була інфікована. А по кілька місяців дітя зімжало. І через декілька місяців дитина померла. А він вже відділ, що це є. Але він знав, що то є. Жінка була інфікована. Жінка була заражена. Можна... Наконець обидва вже на вічності. Думаю, що тепер вже обидвоє на вічності. Єден гріх. Один гріх. Єдного всі так звані вигодів з копітка. Одного разу ужив життя. Яка дань за це? Але яка данина за це? Як působить диявол? Як діє диявол? Působить скрізь людей. Через людей діє. Скрізь читбу. Через читання. Скрізь просто білборди. Через білборди. Скрізь радіо. Через радіо. Скрізь порнографії. Порнографію. А по собі чимо. А також безпосередньо сугестивні давав мішленки. Коли так суверенно дає думки. І чоловік просто все тому отерже. І коли людина на це відкриється. Так, де як отен заєць до те тлами того гада. То потім іде так, як той заєць до пащі змії. Є спаралізований тим гріхом. Є спаралізований тим гріхом.